Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головна причина провалу мобілізації, так буде називатися це відео. Уже всім ясно, що мобілізація провалена. Провалена, незважаючи на те, що ТЦКшники просто роблять людоловлю. Вони вже творять людоловлю, так як колись турки-татари виловлювали українців в Україну, так і зараз ТЦКшники займаються тим же. Але незважаючи на це, мобілізація провалена. І ті люди, яких тягнуть в автобуси, заламують їм руки, застосовуючи до них фізичну силу, я сумніваюся, що ці люди будуть ефективними воїнами, тому що вони вже зламані і психологічно, і фізично. А яка ж головна ще причина провалу мобілізації? Головна причина провалу мобілізації – це не людське ставлення до простих солдат ЗСУ, до простого бійця ЗСУ. Не людське ставлення. Простий солдат, простий боєць ЗСУ – це кріпак. Це просто кріпак, як в стародавні часи були кріпаки, безправні. І командири роблять з ними, що хотять. Грабують, забирають гроші, кидають немісні штурми з одними автоматами, з чотирма рожками патронів. Вони витворяють з ними, що хотять. Вони просто упиваються владою над безправними кріпаками, людьми. Ніколи в історії української армії з усіх часів, з часів князя Володимира, Ігоря Святослава, не було такого нелюдського ставлення до солдат, як зараз в Збройних силах України, до простих солдат. І це до добра не доведе. І є головною причиною зриву мобілізації. Ніколи не зможе виграти війну армія, де до солдата ставляться як до кріпака. Деколи свого ж солдата б'ють, забирають у нього гроші і гноблять. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі!